Сьогодні Україна святкує День Незалежності. Про те, як 30-ту річницю святкувала Дніпропетровщина, вже готові розповісти журналісти «Відкритого». У студії Марія Трибушенко. Вітаю! Під алеє пам'яті до музею АТО бійці та їхні родини пройшлись маршем героїв центральним проспектом Дніпра. Україні 30. У Дніпрі байкери створили з мотоциклів символ, присвячений Дню Незалежності. Петриківський розпис, картини сіста, ляльки-мотанки та традиційні українські смаколики. До Дня Незалежності у Дніпрі розгорнувся ярмарок. В Японії стартували 16-літні паралімпійські ігри. Україну представлятимуть 143 спортсмени. Із Дніпропетровщини незламних духом – 20. І про це та інше більш детально. Рівно 30 років тому почалася історія нашої свободи. 24 серпня 1991-го Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. Він засвідчив, на мапі з'явилася ще одна суверенна держава. Мільйони українців сьогодні відзначають 30-ту річницю незалежності. У Дніпрі вже 29-й рік поспіль 24 серпня розпочинається біля пам'ятника молодого Шевченка. Його встановили на першу річницю суверенітету, і відтоді щорічно у цей день дніпряни згадують своє коріння і несуть квіти великому кобзарю. Сьогодні до пам'ятника Тараса Григоровича букети поклали представники міської та обласної влади, містяни. Долучився до церемонії і автор кам'яного Шевченка Володимир Небоженко. Мені дуже приємно, що покладання кожен рік і символічно, і взагалі, і, мабуть, треба так повинно бути, а як інакше? А як інакше? Люди йдуть, до тут завжди людно. Сьогодні дуже значна подія. Ми святкуємо 30-річчя незалежності нашої держави. І дуже важливо, знаєте, що ми завжди пам'ятали, якою ціною здобулася нам ця незалежність, і як зараз ми її здобуваємо. Тому кожен з нас повинен пам'ятати те, що потрібно любити нашу країну, цінувати її і завжди, знаєте, опікуватись її майбутнім і пам'ятати, що країна у нас одна. Атовці та їхні сім'ї пройшлися маршем героїв центральним проспектом Дніпра. Рушили від алеї пам'яті до музею АТО. У руках несли величезний 12 на 18 метрів стяг. Люди були одягнені по-святковому, у вбранні превалювали національні кольори. Долучився до урочистого маршу і наш Олександр Тущенко. Слава Україні лунала по всьому проспекту Яворницького. Також негарні слова на свій рахунок почув і президент Росії Володимир Путін. Не злякала людей ні спека, ні відстань, 3 кілометри. Адже йшли тут і поранені бійці, і діти, і інші містяни. Колона рушила від Алеї Героїв центральним проспектом Дніпра до музею АТО. Люди, несучи прапор, декілька разів змінювали один одного. Ну я знаю, що тут 3 кілометри йти. Байдано. Це для нас свято. Молоде поповнення наше повинно пройти цей шлях до кінця. Бо це ж патріоти наші будущі. Нести прапор Володимиру допомагає дворічна онука. Поряд в українському вінку та вишиванці дружина. Це за них та Україну, каже чоловік, воював на Сході. У 2014-му він змінив костюм банкіра на військову форму. Дія була... Коло нас завжди було багато крові, бо завжди багато боїв, але найважливіше те, що ми залишилися жити. Чоловік вже другий рік бере участь у марші героїв. І другий рік поспіль ветерани та їхні сім'ї мають можливість пронести серед містям національний стяг. Це саме той прапор-рекордсмен, один з найбільших в Україні, який піднімали у Дніпрі на флагштоці до 27-ї річниці Незалежності України. Зараз він зберігається в музеї АТО, як і 50 інших прапорів, привезених з фронту. Це бойові прапори, які нам передають безпосередньо. Командири батальйонів, бригад, бійці, це пам'ятні прапори, це прапори, які приймали участь в боях, хтось передає той прапор, з яким він пройшов, скажімо так, війну.
Після години маршу містом учасники ходи під вигуки «Слава Україні!» зібгали стяг та віддали його музейникам. Там він зберігатиметься до наступного року. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Петриківський розпис, картини із тіста, ляльки, мотанки та традиційні українські смаколики. До Дня Незалежності у Дніпрі поблизу облдержадміністрації розгорнули ярмарок «Народні майстри». Мешканці територіальних громад Дніпропетровщини представляли вироби, якими пишаються. Бачила все на власні очі знімальна група «Відкритого». Пані Тетяна разом з односельчанами, аби дістатися ярмарку, подолали з Покрова 200 кілометрів. Із собою привезли саморобні ляльки, рушники, яким понад сотню років, лікувальні трави та український весільний хліб дивень. Мама муки змолола, коровку здоїла, молочко з-під коровки свіженьке, парне було. Яйця з-під квочечки. Саме стебло – це очерет із берегів нашої річки. За народним повір'ям, якщо дивень вийде вдалий, то й життя у молодят буде щасливим, діляться майстрині. До речі, рецепт – це від бабусі. Від бабусі рецепт. І це весільне деревце у мене на весіллі було. Зберігся цей рецепт. Коли у мене на весіллі пекли ось таке весільне деревце, то в той час говорила моя бабуся, що заміс повинна робити одружена жінка. Майстриня Людмила Герман із Новомосковська завітала на ярмарок із картинами із солоного тіста. Виготовляє їх уже 15 років. Каже, з такого тіста робили іграшки ще за часів Київської Русі. З того часу рецептура не змінилася. Вода, борошно та сіль – усе, що потрібно, ділиться майстриня. Саме головне, щоб не було води, сирості. А так воно висихає і перевращається в камінь. Потім фарбується і лакується спеціальним лаком алкідним, де може і навіть тряпочки протерти. Представила свої надбання і відома на весь світ своїм розписом Петриківщина. Майстри робили боді-арт спеціальними фарбами та навіть вчили мистецтву гостей свята. Легенько доторкнулись і надавили на кісточку. Софіївська громада славиться бджолярством. Солодка візитівка ОТГ «Мед». Привезли із собою навіть живих бджіл, як символ працьовитості мешканців громади. На нашій території дуже багато людей, які займаються бджільництвом, бджолярством, пасіками. І сьогодні ми представляємо вашій увазі не тільки мед різний, і різнотрав'я там, і соняшник, і гречка, і все, що завгодно, а ще й продукти бджільництва. Ярмарок народних майстрів біля будівлі Дніпропетровської обладміністрації. Незалежність – це результат боротьби за нашу державу, історію, культуру, свободу, за наше майбутнє. І в Україні стоять перед нами такі амбітні цілі, дуже потужні завдання. Я впевнений, що ми разом з усіма Україною, з усіма громадами подолаємо їх і досягнемо тої мети, якою ми рухаємось. На сцені біля адмінбудівлі творчі колективи регіону влаштували справжнє шоу. Виступали танцюристи, лунали пісні. Дніпряни та гості міста від ярмарку в захваті. Дуже гарно, емоції зашкалюють, ну настільки гарно. Ну, подобається все, ну все. Ми з Кам'янського приїхали для того, щоб відпочити, подивитися на людей, порадіти разом з ними за 30-річчя нашої могутньої держави. І ми сподіваємось на те, що вона буде з кожним роком все краще і краще. Вся ця історія, мені це подобається, що Україна з кожним днем стає все краще і краще. Святковий ярмарок тривав до 17-ї. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Символічну тридцятку виклали байкери Дніпра із мотоциклів на фестивальному причалі. Для цього знадобилося понад сотня мотобайків. Флешмоб присвятили ювілею Дня Незалежності України. Як це було, бачив і наш В'ячеслав Куліш. На мотоциклі і у стильному байкерському прикиді. Дніпрянка Олена із 13 років захоплюється байками. Розповідає, любить драйв і швидкість та не розстається з японським мотороллером Ямахою. Це Ямаха R1, це мощний рековий мотоцикл, 209 лошадиних сил. Олена каже, не могла пропустити таку подію – ювілей рідної держави. Це знаменательна дата для України. Так?
мы все радуемся всей Украиной. И, конечно же, когда предложили поучаствовать, как-то, да, вот создать вот эту фигуру, естественно, что мне стало это интересно и близко, и с удовольствием приехала. Не зміг проїхати повз фестивального причалу і байкер-автолюбитель Дмитро. Чоловік говорить, завжди радий взяти участь у подібних заходах. Ну, ми проїжджали мимо, думаю, якщо щось буде, заїдемо. Смотрю, ребята вистраюються. Заехали, девчонки нас организовали, поставили здесь, то есть мы замыкающие. И если видео посмотреть с квадрокоптера, там получается 30-летие нашей незалежной Украины и небольшой такой элемент, то есть города Дніпро. А це Ігор Шаповал на прізвисько Дід, ветеран байкерського руху. За більше ніж 30 років змінив вже 20 мотоциклів, а на причал приїхав на байку Honda. От старий японський мотоцикл, 2006 год, ну технологічно ще как бы, во всіх. То есть люди говорят, что он выезжает там миллион километров. Я думаю, что будет все the best. Как бы не подводил, слава Богу, все нормально. Ігор зізнається, присутній тут, бо вірить у позитивні зміни в нашій державі. Така дата, 30 лет. Надіємося, що в нашій країні щось почне кардинально мінятися. Усі ці люди, ентузіасти і патріоти України, на фестивальному причалі вишукувалися в символічну цифру 30. На створення символу знадобилося сотня мотоциклів, кажуть організатори. По схемі, коли ми планували викладати, планувалося 67 мотоциклів. Але зараз, як ви бачите, тут їх намного більше. Тим більше, дуже багато, поки ми робили розстановку, у нас заїжджали багато байкерів, які просто проїжджали мимо, і ми всіх задействували. У центрі ювілейної цифри учасники розтягнули широкий синьо-жовтий прапор як символ єдності і незалежності України. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Долоні незалежного покоління. До 30-ї річниці незалежності України у Дніпрі відбувся артфест. Залишити відбиток долоні на скульптурі ракети та стати творцем нового арт-об'єкту пропонували містянам та гостям, що є однолітками незалежної країни. А тим, хто народився 24 серпня, організатори підготували символічні подарунки. На артфесті побувала і знімальна група «Відкритого». Прогулюючись фестивальним причалом, дніпрянка Ольга не могла не зупинити погляд на яскравому перформансі. На півтораметровому макеті ракети красувалися відбитки долонь з кольорів лише жовтий та синій, щоправда, різних відтінків. Доторкнутися до ракети міг не кожен, лише ровесники незалежної України. Ользі пощастило, і паспорт був із собою. Цього року мені вже виповнилося 30, і я залюбки долучилася до створення цього арт-об'єкту. Це ракета, яка називається «Ракета незалежної покоління». Я пишаюся тим, що я також залишила свою долоньку. Розмалював у яскравий жовтий ракетою дніпрянин Михайло. Каже, дізнався про захід із соцмереж та не втримався. У такий спосіб, каже, підтримує і ракетобудівників, і акцію «Просто неба». У мене в сім'ї були люди, які причасники ракетостроєнню, космосу, тому немножко так підтримав. За старання учасникам – символічні подаруночки. Таким чином, кажуть організатори, вирішили долучити дніпрян до розфарбування 23-ї ракети. Їх по всій Україні оформлюють та декорують за своїми дизайнами митці. Все задля благодійної акції. Всі ці ракети будуть виставлені на благодійний аукціон, стартова ціна 1000 гривень всього. Всі кошти, які зможуть зібрати через аукціон, будуть вкладені в подальшу реконструкцію парку. Таким чином, кожен учасник сьогодні, який прийде, залишить відбиток своєї долоні, для нього це нічого не коштуватиме, але його відбиток долоні – це буде вклад в розвиток нашого міста. Одну з таких ракет розмальовують поруч художники Дніпра під керівництвом музею машини часу. Зображують історії з життя колишніх ракетобудівників. 55 медальйонів, під якими з-під пензля митця вимальовуються спогади. Нами зібрано вже більше 3 десятків історій, вони обробляються людей, які працювали в аерокосмічній отраслі. І сьогодні якраз ми оформляємо ще 10 медальйонів, зібрано дуже цікаві історії. Задача художника – прийти спочатку прочитати історію,
войти в этот образ и потом это выразить в этом медальоне в этих 14 сантиметрах. Малює спогади ракетобудівників Валентин Назаренко. На його картині – відкриття льодового палацу, на сцені якого виступала сама примадонна Алла Пугачова. Завжди приємно приобщатися до історії, а тим більше з таким проєктом, коли стільки багато людей участвують в цей день праздничний здесь на набережной. Это вообще замечательно, прекрасно. Побачити всі 23 ракети на благодійному аукціоні дніпряни зможуть 2 жовтня у парку Гагаріна. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Дивували у Дніпрі на День Незалежності і смачними рекордами. За 20 кухарів 3 години готували автентичну страву пшонка-затирка. Чи вдалося встановити гастрономічний рекорд, знає Дар'я Пшенична. 1,5 сотні яєць та по 100 кілограмів борошна і пшона. Для страви рекордсменки необхідні продукти у величезній кількості. Майстриня бере 2 стакани чисто пробитого висушеного пшона, висипає в ці ночі, потім збивається 15 яєць і береться борошно. Це висипали пшено, полили збитими яйцями, розтерли, зволожили кожну пшониночку. Потім притрусили борошенцем і втираємо, вкачуємо дуже ретельно, щоб вона кожна не зліпила. Була кожна пшениночка окрема. За 20 майстринь понад 3 години втирали страву. Кухарі кажуть, ні спекотне сонце, ні втомлені руки не зіпсували ані настрій, ані натхнення. Не важко, тільки руки дріжать. А так, звісно, варто того. Останні приготування і автентична страва пшонка-затирка майже готова. Біля пересувної відкритої кухні вже збираються охочі посмакувати. Та спочатку хвилюючий момент. Задля встановлення рекорду необхідно виготовити не менше 50 кілограмів страви. А вийшло... Вес затирки, яку 21 хазяйка зробили за 3 години, 51 кілограм 511 грам. Результат перевершив очікування, а це означає, рекорд встановлено. Майстрині емоцій не стримують. Саме в день 30-річчя незалежності України такий прекрасний рекорд. Рекорд по нематеріальній культурній спадщині. Ми дуже давно мріяли про це. І нарешті збулось. Наминають страву за обидві щоки і дніпряни. Я приємно удивлена сьогоднішнім праздником. Мені хочу спробувати. Не знали, що встановиться рекорд. Ми просто спонтанно прийшли. Дуже все чудово, нам дуже все понравилося. Всіх з праздником. Дар'я Пшенична, Олександр Варегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Разом з країною день народження відзначає дитяча патріотична гра «Коти Горошко». Їй 10 років. І сьогодні ювілейний квест. Дніпро вітає учасників теплом та безхмарним небом. За змаганнями «Коти Горошки» спостерігала Анастасія Вільхова. Дитяча патріотична гра вже традиційно пройшла на берегах Дніпра. Цьогоріч змагались 15 команд, а 17 локацій розташувалися на Монастирському острові. Відкривав свято 7-річний Платон. За сумлінне навчання саме його обрали головним котигорошком міста. Хлопчик роздавав маршрутні листи та дав напутні слова командам. В цьому році мене вибрали котигорошком, тому що я вчився дуже добре і бути котигорошком для мене честь. Кожна локація в цьому році символізує одне з українських свят. Діти знайомляться зі звичаями та мають виконати завдання. Маленька скаутка Софія перший раз бере участь у грі, але каже, їхня команда налаштована на перемогу. Взагалі це такі свята, які повинні знати всі, тому не дуже і складно. Переможці цьогоріч отримують книги «Мальована історія України». Як наголошують організатори, знати історію батьківщини важливо, щоб не тільки батьки, а й діти краще знайомились з історією нашої славетної України. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Незламні духом і кращі серед кращих. Вони прославляють Дніпропетровщину в усьому світі. На міжнародних аренах на їхню честь лунає гімн України та піднімають синьо-жовтий прапор. Українські спортсмени-паралімпійці на літніх паралімпійських іграх 2016 зібрали багатий медальний урожай. 37 золотих, 35 срібних та 40 бронзових. Сьогодні у День Незалежності стартує паралімпіада в Токіо. Про будні сподівання, рекорди і перемоги
перемоги дніпровських паралімпійців у нашому спецрепортажі. Дніпровська паралімпійка Марина Копійка сама монтує диски на штангу, обрублює руки спортивною магнезією і готується до чергової спроби на тренуванні. Вага залізного снаряду 85 кілограмів, у той час як сама атлетка важить лише 40 кіло. Марина неодноразова рекордсменка України з паролімпінгу. Її максимальний рекорд ужиму штанги від грудей – 103 кілограми. Для рекорду потрібні кілька факторів, ділиться спортсменка. Тут, мабуть, боротьба з весом йде. А ще, мабуть, психологічна, щоб зробити це правильно, по техніці, щоб було це засчитано без ошибок. Ця спортивна форма національної паралімпійської збірної лічить Марині. 30-річна спортсменка – учасниця паралімпіад у Лондоні і Ріо, де посіла п'яте місце. Наразі в Токіо приїхала за медаллю. Той факт, що змагання в Японії стартували в День Незалежності – добрий знак, говорить жінка. Україні 30 років і мені 30 років, тому я можу сказати, що ми одногодки і я думаю, що, мабуть, число дуже сильно теж грає роль і хотілося б, щоб був подарунок теж від Вселенної. Так вважає і тренер Марини з паролімпінгу Євген Коряка. Кращої мотивації, аніж ювілей рідної держави, і не вигадати, впевнений коуч. Ювілей нашої країни. Хотілося б країну поздравити, так сказати, удачними виступленнями, великим кількістю медалей і підняттям флага на міжнародному рівні. Сподівається на медаль в академічному веслуванні і 19-річний Станіслав Самойлюк. Після останнього тренування спортсмен приводить до ладу свій човен. Каже, він, як авто, постійно потребує догляду. Це як автомобілі. Який краще? Ніхто не скаже. Кожному своє підходить. Ну, ця лодка вважається, як би, італіянська, більш устойчивою. К волні, к воді. Ось ця німецька лодка жовта, вона вважається, як би, більш технічною, більш скоростною. На своїй першій паралімпіаді у Токіо Станіслав виступить на 2-кілометровій дистанції у класі четвірка мікс з рульовим. У ньому двоє чоловіків і двоє жінок. Це буде для нас такою непоганою мотивацією зробити подарунок не лише собі, а й своїй державі, так сказати, на День Незалежності. Було б дуже приємно мати медаль. Таке урочисте свято. Трохи хвилюється напередодні головного старту партнерка Станіслава по екіпажу, 17-річна Дар'я Котік. Проте вірить у свої сили. Звісно, хвилювання є, тому що це поки що перший в моїй житті головний старт, але я сподіваюся, що все буде добре. Тобто, ну, я готова на самом деле. Я вже чувствую, що ми. Хочеться реалізувати свої можливості. Стояти на паралімпійському п'єдесталі – незабутні враження. Про це добре пам'ятає дніпровський легкоатлет Андрій Данилов. Дворазовий призер паралімпіад, а нині тренер, вболіватиме за наших спортсменів у Токіо. Ми, коли приїхали перший раз в Атланту, от, в 96-му році, відкриття теж було на 24 августа, на День Незалежності. Це 100-тисячні стадіони. Много людей. Ну, вот. Бывает, тебя отвлекает это даже, но ты концентрируешься на том, что надо сделать то, что установку тебе тренер дал. Если все правильно сделаешь, получається хороший результат. Загалом за всю історію літніх паралімпійських ігор Дніпропетровщину представляли 154 спортсмени. Із 6 паралімпіад вони привезли додому 112 медалей різного гатунку. А найбільш врожайними для дніпрян виявилися ігри у Ріо у 2016-му. В Ріо наші спортсмени дуже вдало виступили. 35 спортсменів від області приймало участь, які вибороли всього 30 медалей різного гатунку. Із них 13 золотих медалей, 9 срібних та 8 бронзових. То був дуже вдалий виступ, і ми віримо, що в Токіо в нас будуть такі ж результати, а може ще і краще. На 16-ті паралімпійські ігри в Токіо цього разу поїхало 20 спортсменів Дніпропетровської області. Там вони випробують спортивну фортуну у плаванні, бадмінтоні, легкій атлетиці, кульовій стрільбі, академічному веслуванні, дзюдо і пауерліфтингу. Паралімпіада триватиме із 24 серпня по 5 вересня. Вболіваємо за наших. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
30 років тому, 24 серпня, на Дніпропетровщині народилося 800 нових сімей. Серед закоханих та щасливих були Ірина та Віктор Стрільчуки. Сьогодні подружжя святкує одночасно дві дати – разом з Україною річницю незалежності та свою особисту – перлинове весілля. Історію кохання родин у день свята розкаже Дар'я Пшенична. Ірина та Віктор разом більше, ніж поодинці. Закохалися з першого погляду. Це не просто слова, а історія їхнього знайомства. Віктор ділиться, Ірина йому сподобалася вмить. Та й атмосфера знайомства була сповнена романтики. Познайомились ми на свадьбі у друга. Я був свідком, вона була гостем. Ну, обратив увагу на скромну дівчинку. І після того, коли ми гуляли цю свадьбу, вона ставила мені свій телефон, і я їй позвонив. Один телефонний дзвінок, і Віктор та Ірина вже не могли і дня прожити один без одного. Через рік побачень зрозуміли – час одружуватися. Однак про те, що запланована дата весілля стане особливою, навіть не підозрювали. Ми подали заявлення, як всі це роблять, там, за місяць-півтора. Написали заявлення. Нам назначили час і дату, і ніхто не звертав увагу, що це буде за день. На той момент, як вам говорив, що вихідного не було. День независимости никто не отмечал. Тогда ж не было, тогда еще был как бы Советский Союз. Рубли были, на свадьбу нам дарили рубли. Мы даже об этом не думали. А потом как-то сразу резко все развалилось. Ось так і утворилася одна із найперших родин незалежної України. Щоправда, на руках свідоцтво ще радянського зразка. А вже за рік родина Стрільчуків стала ще більшою. Народилося двійнята. У нас з сестрою перед глазами примір таких от крепких отношений, любящої сім'ї. Ну, вони нас навчили любити, підтримувати друг друга. Ну, це примір мудрості, терпіння. Хочеться, щоб... Получилось построїти такі ж крепкі отношения уже і на. Він і досі без приводу влаштовує їй сюрпризи та запрошує на побачення. А вона надихає його своєю жіночністю та ніжністю. І через 30 років шлюбу, гортаючи сімейний фотоальбом, згадують найзворушливіші моменти. Якраз в ЗАГСі, після того, коли ти мені подала, коли ми кольця одягли, да? Да. І все. Сказала, тепер ти муж і жена. Як будто це було не 30 років назад, а 3 роки. Разом прийшли через різне, ділиться подружжя. Однак з кожним роком їхнє кохання тільки міцнішає. Він надіжний. Ну, завжди такий був. Я знаю, що завжди можна в будь-яку хвилину на нього положитися. Ну, ніколи не предаст. Він дуже хороший папа, він дуже любить дітей. Для нас він найкращий. Ті качества, які у нього присутні, мені подобаються. Спокійна, терпілива. Скажем так, не сильно нетребовательно, лучше нет. Подружжя Стрільчуків у 30-ту річницю кохання та незалежності країни бажають всім українцям бути надійними, виваженими і певними, що Україна, як і родина, одна на все життя. Дар'я Пшенична, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Рідну, вільну і незалежну вітають мільйони людей. Щирі слова звучать на зустрічах, зі сцени, в теле- і радіоефірах. Ними просякнуті дописи в соцмережах. Побажання Україні та українцям протягом дня збирали і журналісти «Відкритого». Ми вітаємо Україну з незалежністю, з такою річницею, з ювілеєм. Бажаємо, звичайно, щоб Україна була дуже щаслива. Хай весь світ знає, яка вона гарна, яка вона прекрасна, які в нас міста. І, звісно, нехай всі люди, які живуть в Україні, будуть дуже-дуже щасливі. Щоб всі були багаті, щоб всі були здорові, щоб всі любили Україну. Процвітання Україні. И хочу, чтобы все обещания нашего правительства на самом деле исполнились. Украине зараз я бажаю стійкості в ці непрості часи, українцям віри в нашу Україну, наших хлопців, наших громадян. Все буде добре, все буде Україна. Если коротко, щоб от это все закончилось на этом, щоб більше не додавалось, от і все. Бажаю розвитку, міці, сили, краси і, мабуть, миру – це найголовне на даний момент у нас в Україні. Хочу побажати всім любити Україну,
Я хочу і мрію про те, щоб вона була спроможною, достатньою, щоб процвітала і щоб в усьому світі доказала, що вона є країна сама найкраща. Я бажаю усім дніпрянам і взагалі українцям, аби кожного наступного Дня Незалежності, 24 серпня, в кожному вікні був український прапор жовто-блакитний. І кожен громадянин України усвідомлював, що Україна є незалежною не тільки в цей день, не тільки на папері, але кожного дня. Бути настоящими українцями, любити нашу Україну. Слава Україні! Тож нехай кожне слово пройде крізь наші серця, кожне побажання втілиться. Будьмо гідними дітьми рідної землі, які поважають та шанують батьківщину. Більше про святкування Дня Незалежності читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Залишайтесь відкритим, вдалого вам святкування, до зустрічі зі святом!